Без рятувальників, проте з екоінспекторами. З настанням весни на всіх водоймах України починає діяти нерестова заборона на вилов риби. Але не дивлячись на режим тиші, у Запорізькій області інспектори з охорони навколишнього середовища постійно ловлять відчайдушних порушників. Більш детально про заборону на любительське рибальство під час нересту розповість рибоохоронна Маргарита Компанієць. Одна вудка з одним гачком та спінінг. Дозволена кількість риболовних знарядь у період нересту. Жодного промислового вилову, сіток і любительської риболовлі з човна. Вудити рибу можна тільки з берега у спеціально визначених місцях. На виконання доручення Державної екологічної інспекції з 1 квітня 2020 року запорізькі інспектори проводять операцію «Нерест-2020» і регулярно ловлять порушників на гарячому. В рамках нерестової заборони державними інспекторами здійснюються рейдові перевірки в акваторії Каховського та Дніпровського водосховища. Станом на сьогодні вже проведено понад 50 таких рейдів. Вже складено 94 адміністративних матеріали. Детальний перелік місць, що підпадають під заборону у Запорізькій області, розміщено на сайті Державного агентства рибного господарства України. Нерестова заборона вводиться не лише для забезпечення сприятливих умов для нересту риби, а й для природного відновлення водних біоресурсів. Крім того, з 1 квітня по 15 червня щорічно оголошується режим тиші. Це стосується того, що крім нересту птиці гніздяться. І для того, щоб вони змогли своє поголів'я, так сказати, поповнити, діток виростити, в місцях гніздування птиць також заборонено проїзд, знаходження сторонніх осіб, які можуть потривожити. Цього року до перевірок долучаються і громадські інспектори з охорони здоров'я. Наприклад, Сергій безкоштовно надає транспортний засіб для рейдів. Ми допомагаємо на своїх началах, як екологічної інспекції, в виявленні правопорушень в нерестовий період. Я хочу, щоб мої діти і взагалі, щоб у нас все, риба була, і птиця, і все, щоб браконьєри це не знищували. І от як-то так. Нам також пощастило побувати в рейді екоінспекції та перевірити, як запорізькі рибалки дотримуються нерестової заборони. Балабинська затока – одне із місць нересту, де зараз заборонена риболовля і виїзд на плавзасобах. Прямо зараз за моєю спиною двоє чоловіків спокійно та неквапно здійснюють вилов риби вудкою, що є порушенням законодавства. А скажіть, будь ласка, ви знали про заборону? Ні, не знав. А давно тут рибали? Ні, другий раз. І як багато наловили? Не знаю, скільки. А яка риба? Раз. Хлопці поїхали, я поїхав. Вони говорять, багато лодок ловлять. Знаю, знаю. Знаю. Тобто ви не вперше вже. Та я вийшов на екскурсію. Посмотрите, от не ростилось, ні, не ростилось. Як виявилось, ні, ще не от не ростилось. Тим рибалкам, які зустрілись екоінспектором вперше, роблять попередження. А от на особливо відчайдушних та нахабних вже складають штрафи. Від 34 до 680 гривень для громадян і від 170 до 850 на посадових осіб, в залежності від тяжкості порушення. За придбання чи збут об'єктів тваринного або рослинного світу тягне за собою накладення штрафу від 510 до 1700 гривень з конфіскацією об'єктів чи без такої. Окрім штрафу, правопорушнику нараховуються збитки за кожну виловлену рибину, незалежно від її розміру та ваги. Тож інспектори Державної екологічної інспекції у Запорізькій області закликають усіх любителів рибальства дотримуватися усіх правил та законів. І нагадують, нерестова заборона із різними поступовим пом'якшенням в регіоні триватиме до 30 червня.